Михайло Гуменюк належить до того покоління, на чиї плечі лягла місія освоювання крайньої півночі. В 1984 році за комсомольською путівкою наш земляк поїхав працювати в Республіку Комі на буровій установці. Життя та робота за тисячі кілометрів від рідного дому не могли не вплинути на творчість пана Михайла. І добра частина його творчого доробку пов'язана саме з крайньою північчю. Саме там вийшла у світ його перша поетична збірка «Лебединая быль». Це видання посприяло його самоутвердженню як поета. Починаючи з цього часу, його твори друкуються в багатьох виданнях не тільки крайньої півночі, а й центральних російських. Крім віршів, пан Михайло пише тексти та музику пісень. Він є також автором багатьох віршованих перекладів з російської та білоруської мов на свою рідну українську. Саме так, рідну українську. Тому що Михайло Гуменюк залишається тим щирим українцем, патріотом, який не забуває про своє коріння, свою батьківщину. І любов до неї і рідного краю відображена в багатьох його творах. Та найбільше проявляється вона у любові до Карпатських гір, рідного села, батьківської хати, рідної матусі, своїх дітей, онуків та дорогої дружини. На ямальській землі я за тебе молюсь, Україна, а мерзло та хімлі, хай летять мої мрії у плин, ти зі мною в устах. Моє серце з тобою єдино, як в вісних світах, я шукаючи в домі твій син. Берегиня моя, неозоре свята Україна, щира пісня твоя з гір карпатських, хай лине увесь, стоголоса луна, зачарує мене солов'їно, знов покличе вона в рай смерекових гір, як колись. Того ж дня в Пнівському будинку культури звучали вірші у виконанні як самого автора Михайла Гуменюка, так і односельчан. Тут лунали й пісні у їхньому ж виконанні. Митець не може без натхнення. Михайло Гуменюк черпає його саме тут, на батьківщині, у рідному селі, серед гір та чистих джерел. Може прозвучати банально, але творчість Михайла Гуменюка можна зрівняти хіба що з признанням у коханні, пристрасним, що приймає до глибини душі. Пнівський сільський будинок культури славиться тим, що він завжди проводить цікаві масові заходи. І ось сьогодні я побувала на такому черговому заході, а може навіть і не такому, як завжди, а зустріч із поетом, прекрасною людиною, їхнім земляком, який народився і жив молоді роки у цьому селі, а зараз він працює і живе в Новому Уренгої. У першій його збірці «Лебединая быль» у передмові Ігор Владін сказав, що це єдиний поет, як двомовний поет в Новому Уренгої. Значить, пан Михайло пише свої вірші на українській, рідній, материнській мові, що дуже похвально, тому що він вже 30 років живе в Росії і пише вірші на російській мові. І нам дуже приємно, що його визнали там.